Тетяна Ганчо – перша, кому зробили операцію в рамках програми безкоштовного протезування. Жінка травмувалася 8 серпня, зламала тазостегновий суглоб. В лікарні швидкої медичної допомоги жінці поставили штучний кульшовий суглоб. Я себе почуваю зараз добре. Для мене важливо, що я дуже швидко стала на ноги. Пересуваюсь за допомогою ходунків. Я знаю, що це довгий період і близько 3 місяців буду пересувати завдяки ним. Але я ходжу своїми ногами. Згодом буду працездатною людиною. Завжди боялась зламати шийку стегна. В мене є приклад. Знайома мені людина також так травмувалась. Ця людина залишилась калікою. І ось я на рівному місці отримала таку ж травму. Пацієнтку прооперували на 5-й день після госпіталізації. Вона пройшла передопераційну підготовку, здала необхідні аналізи. Хірургічне втручання тривало годину. Операцію робили за кордоном ліцензійною системою фірми «Юнайтед». Сюди входить суглоб та хірургічні інструменти, якими виконується операція, розповідає завідувач відділення травматології лікарні швидкої медичної допомоги Вадим Максимов. Операція складна спочатку, коли немає опиту у хірургів. Ну, кожне важке втручання воно стає простіше і з опитом. Хворі починають ставати і ходити на слідуючий день після втручання. Да. У нас працює реабілітація цих хворих, працює інструктор лікувальної фізкультури. Такі операції в лікарні швидкої медичної допомоги щороку роблять близько 20. З минулого тижня їх виконують за бюджетні гроші. В лікарні є 66 штучних суглобів, з них 8 колінних, решта стегнові. Пацієнт може отримати штучний безкоштовний суглоб в разі травмування. Головне, щоб пацієнт пересувався до травми та не мав онкопатологій. Гарантія на протез 15 років, розповідає Олександр Дем'янов, директор комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради «Міська лікарня». Лікарні швидкої медичної допомоги. Економія для хворих, а інколи це непідйомні кошти для сім'ї, це біля 60 тисяч гривень. Ми розуміємо, що при фінансуванні десь 50 гривень на добу на хворого, ми теж не можемо, окрім суставу, фінансувати ту необхідну кількість розхідних матеріалів медичних, які потребуються в ході виконання цієї операції. Тому ми пропонуємо тим хворим, які можуть забезпечити розхідні матеріали для цієї операції, додаткові, крім суставу, суглобу, внести в касу лікарні цю суму або придбати до родичам для того хворого, який потребує цієї операції. З міського бюджету на цю програму виділено 3 мільйони 600 тисяч гривень, розповідає заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк. В цій програмі працюють дві наших міських лікарні – це лікарня швидкої медичної допомоги і лікарня, третя міська лікарня. Планові оперативні втручання і ендопротезування буде проводитись на базі третьої міської лікарні. В разі, якщо буде ситуація, що потрібно ендопротезувати пацієнта в екстрених випадках, то це буде проводитись на базі лікарні швидкої медичної допомоги. Нагадаємо, тендер по закупівлі штучних суглобів та спеціальних операційних інструментів відбувся у кінці червня. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.